протягом своєї історії садок завжди був активним, працьовитим. Сюди на дитячі концерти ще за радянської України приїздили іноземні делегації. Плодами роботи перших працівників, які територію закладу бійливо озеленили, пишаються і сьогодні. Завідувач Надія Ломницька очолює заклад вже 25 років і не може нахвалитись колективом. І працьовитий, і добрий. Тут створюють для дітей комфорт та затишок, але головне – на роботу приходять, щоб віддавати свою любов дітям. Найбільше у дитсадку «Веселка» пишаються своїми випускниками. З маленьких заплаканих малюків вони перетворилися на дорослих, самодостатніх людей. Багато випускників випустили з гніздечка нашого, наші вихователі, дали їм дорогу, напевно, непогану в життя. Є багато між наших випускників вчителів, вихователів, лікарів, просто різноробочих людей з різних виробничих професій, але головне – хороші люди. Сьогодні дитсадок відвідує більше 200 дітей. Про них щодня дбає 35 працівників. Дитсадок «Веселка» – базовий для школи колегії патріарха Йосифа Сліпого. 50 років – багато для людини, а що вже казати про дитсадок? Проте є люди, які присвятили роботі тут усе життя. Це незмінний музичний керівник Людмила Кобилянська, яка працює у дитячому садку з часу його створення. Пані Людмила у 1961 році закінчила Чортківське педагогічне музучилище, а через два роки почала працювати у 13-му дитсадку Тернополя. Ті часи Людмила Кобилянська згадує з ностальгією. Багато змінилося з того часу, змінилося наше життя взагалі, але лишилися прекрасні спогади з тих давніх часів. І така ностальгія, можливо, тому, що ми були молоді. Ми починали всі, нам було по 20 чимось років працівникам, ми починали будувати наше життя таке і важке, і одночасно веселе, і дуже цікаве. І вихованці, і випускники не втомлюються переконувати, дитсадок люблять, і у кожного свої на це причини. Я хочу йти в садочок. Я люблю своїх друзів. Я випустила з цього садочку 5 років назад. Мені він дуже подобався, я з радістю в нього ходила, і кожного ранку я чекала як свята, щоб піти в садочок знову зустріти своїх друзів, вихователів, які там були дуже хороші, досвідчені. Вони знаходили підхід до кожної дитини, і мені це дуже подобалось.